Політика.ua на парламентському. Я вітаю усіх глядачів. Гість нашої студії сьогодні – народний депутат України Андрій Антонищак. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня. 21 листопада Україна відзначає День гідності та свободи. Знаємо, що це третя річниця Революції Гідності. Які висновки та уроки, традиційне питання, в такі дні і взагалі, що слід пам'ятати в цей день? Перше, я хочу привітати весь народ України сьогоднішнім святом, з Днем Гідності та Свободи. Це ми відзначаємо вже сьогодні третю річницю, наскільки ми пам'ятаємо, що це свято було започатковано на день в пам'ять про дві революції. Це Помаранчеву революцію і Революцію Гідності на Майдані. Хочу також принагідно привітати з християнським святом всіх Михайлів і Михайлин. Знаєте, що потрібно пам'ятати? Ну, мабуть, в першу чергу потрібно пам'ятати те, яку велику ціну український народ заплатив за ці зараз перетворення, цю свободу, цю демократію, яка на сьогоднішній день є. Адже немає більшої цінності, ніж людське життя. І ми пам'ятаємо тих людей, які положили свої голови на Грушевського, на Майдані Незалежності, на Інститутський. Але я зараз не хочу схвально говорити про кількість жертв, адже жертв набагато насправді більше. Є ще понад 130 чоловік, які до сих пір вважаються безвісті пропавших. І я собі згадую цей період, коли ми, представники самооборони Майдану, пробували шукати цих людей, коли поступила інформація з крематорію Київського, що в дані дні, з 19, якщо я не помиляюсь, по 21, було величезне навантаження на крематорії, зрозуміло, що це, мабуть, могли спалювати тіла тих героїв, які загинули на Інститутській, чи яких забили просто до смерті в Маріїнському палаці. Мені, знаєте, дуже важко коментувати цей період часу. 21 числа на знак, навіть не на знак протесту, тоді ще рішення не було прийнято, але для того, щоб десь можливо підсилити на той час позиції Януковича, не хочу називати його навіть президентом, недостойним цієї честі, підсилити його переговорні процеси, вийшли студенти, вийшли громадські активісти. Я сам особисто долучився 24 листопада до цієї акції. Ми ще з деякими представниками Львівщини, це, зокрема, були офіцери та прапорщики, які відслужили в Хіровській бригаді спеціального призначення, охороняли цей Євромайдан. 29 числа зранку, коли от відбулося, вірніше, не відбулося підписання угоди з Євросоюзом, зранку ми зустрілися з паном Рибачуком, так званим великим громадським діячем і експертом зараз, який взагалі мав розгублений вигляд на запитання, ну так що ми далі робимо? Ну все, роз'їжджаємося, все, Майдану більше не буде, нема сенсу більше тут стояти і так далі. Ось, і коли я приїхав додому, переночував, зранку я знаю от цю річ, що побили студентів, звіряче побили, і зібрався, поїхав на Майдан. Це для вас була точка неповернення якась? Все. Це було, це, ви розумієте, саме останнє підняти руку на жінок і на дітей. Вони це зробили. Причому, ти розумів, що в тій країні ні у тебе, ні у твоїх дітей немає майбутнього. Ти не застрахований від чого. Які би ти статки не мав, яку би ти політичну силу не представляв. Адже діти набагато більш прогресивніші за нас. Це завжди так є, було і буде. І тому діти наші
вийшли і висловили свою позицію, що вони не хочуть повертатися в Радянський Союз, що вони хочуть в Європу, що вони хочуть вільних кордонів, що вони сповідують європейські цінності. І це було просто звіряче, показово, масове побиття. Як студентів, так і журналістів. Зараз ми всі маємо доступ до цих архівів, цих хронік. Ми ж бачили, як нічого не спасало людей, жодні посвідчення, жодні благання. Били, як копали просто, як жінок, так і дітей, так і підлітків. Пан Андрію, в себе на Фейсбуці ви написали з приводу цієї річниці, що люди свідомо прийшли на Майдан, бо прагнули змін на краще. Чи відбувалися ці зміни от станом на сьогодні? І от традиційне питання, чи досягла революція своєї мети? На мій погляд, революція ще не закінчена. Але революція має відбуватися не тільки назовні, а й всередині людей. Всередині людської свідомості. Частково ми досягнули своєї мети. Тобто, які були вимоги Майдану? Це перевибори, перезавантаження влади, зміни режиму. Це відбулося. Євроінтеграційних процесів. На жаль, мушу констатувати, що на сьогоднішній день всі зобов'язання перед Європою, як би нам це важко не було, і попри це, що відбулося значне погіршення соціального стану людей, що люди стоять на межі виживання, ми виконали вимоги Євросоюзу. Що варто згадати, угоду підписану про асоціацію, виконаний план безвізового режиму? Однозначно. Що демонструє на сьогодні Євросоюз? А ми бачимо, що в Європі, на жаль, немає цілісності, немає однієї думки. Хоча останній момент буквально пролунала заява керівників Євросоюзу, що все-таки безвізовий режим, що всі підтвердили, що безвізовий режим для України буде, але потрібно ще якісь внутрішні процеси узгоднити, якісь там технічні правки. Але, шановні, це можна було зробити давним-давно. Тому тут я трошки маю претензії до очільників європейських держав. Цей механізм призупинення, прив'язка його, він вас особисто не ображає як політика? Та мене не тільки як політика, мене як громадянина України це ображає. Але чого ми досягли? Ми досягли в кінцевому результаті більшої свободи, чи взагалі свободи слова. Ми потихеньку йдемо до економічних свобод. Ми змінюємо країну, звичайно, такими темпами, якими би хотілося. Є дуже багато недоліків. Зокрема, це правда, і ще раз на тому хочу наголосити, що дуже серйозно понизилися соціальні стандарти. Давайте подивимося з іншої сторони. А що би було, якби не відбулося революції? Кажуть, ось при Януковичу було жити краще. Було жити, можливо, фінансово трошки краще. Але країна котилась в прірву. Рік, максимум два часу. Стабільність була примарною такою. Так, ми би все рівно втратили Крим. Ми би більше того, ми би втратили свою незалежність. Ми би втратили свою як політичну, так і економічну незалежність. Ми бачимо, в якому стані була армія. Її не було. Деморалізована міліція, яка, і це правда, що, допустимо, особливо в східних областях, вище від капітана, це все фінансувалося. Тому, можливо, і міліція такою була, що повтікали або були перелякані в східних областях. Не було Служби безпеки України. Я ж пам'ятаю, коли ми 23 чи 24 лютого зайшли в Службу безпеки України, там вітер гуляв. І я не буду розголошувати певних речей, але спілкувався на той час з своїм побратимом по самообороні Майдану Андрієм Леосом, який пізніше став заступником керівника Служби безпеки пана Наливайченка. І він розказував, як буквально звільнялись і втікали цілими підрозділами. Тобто агентура Кремля сиділа тісно. На жаль, у нас немає на сьогоднішній день чарівної палички, щоб одномоментно це все поправити. Іде війна. Так війна нічого не списує. Але, направду, іде війна, це потрібно також усвідомити. Потрібно усвідомити, що 30% економіки країни, економічного потенціалу промислового, розрушено, воно зараз знаходиться в тимчасово окупованому Криму,
частково в окупованій Луганській і Донецькій області. Це також правда. У нас більшість економіки все-таки була зав'язана на Російську Федерацію, від якої ми зараз відв'язуємося і досить серйозно. І це є правда. Але ще раз говорю, не може бути виправданням безалаберності, виправданням невдалої, на жаль, кадрової політики тільки військові дії. Пане Андрію, президент з приводу свята також звернувся до українців. Я хочу процитувати. Він запевнив, що економічний організм держави вже демонструє одужання та запевнив, що всі зроблені владою кроки скоро стануть відчутні. Ви от працюєте в профільному митному комітеті, займаєтеся податками. Ви згодні з президентом, що держава починає оговтуватися? Частково так. Зокрема, ми маємо інформацію про збільшення, невелике, але збільшення надходження податків. Маємо інформацію про певний ріст економіки. На жаль, не настільки, наскільки ми хотіли би. Тому що, перше, все рівно працюють в системі, в міністерствах, все рівно працюють люди, які свідомо чи не свідомо вставляють палки в колеса. Проблема є в тому, чи це не проблема, система, так? Так, чи це не проблема, власне, це закономірне явище, що від прийняття закону до виконання цього закону мусить пройти певний термін, щоб воно дало свої результати. Ось ви дивіться, ми зменшили в два рази єдиний соціальний внесок. Чесно кажучи, ми сподівалися на більші результати. На жаль, все-таки набагато повільніше, ніж ми собі уявляли, виходить зарплата з тіні. А це податки. І якщо громадяни України не усвідомлюють, частина, можливо, що це таке, так це в першу чергу ті самі пенсії, ті самі зарплати бюджетникам, лікарям, вчителям тощо. Не буде, поки ми не будемо платити податків, до тих пір не буде багатою державою. От я хочу, щоб це зрозумів кожен підприємець, кожен бізнесмен. Послабився тиск на бізнес, послабився, що би не говорили. Немає, зокрема, якщо говорити про наш комітет податкової та митної політики, не було, і це сам бізнес стверджує, що не було ще за 25 років незалежності існування цього комітету настільки відкритого комітету і настільки, можливо, професійного комітету. Але, кажу, на жаль, не все так гладко, як здається. Я дуже незадоволений співпрацею з Міжнародним валютним фондом. Я незадоволений в тому, що приїжджають люди і нам диктують певні умови. Ми виконали, на сьогоднішній день ми маємо третій транш Міжнародного валютного фонду. Мали би мати п'ятий. Два транші нам не дали, а від нас пропонують все більші і більші вимоги. Проблема з останнім через бюджет? Ви розумієте, проблем зараз можна видумати маса. Всі критерії, по яким ми повинні були отримати транші, ми виконали. Це якісь вже додаткові вимоги. Але я би хотів, щоб ми все-таки, і уряд зокрема, робили ставку не на запозичення зовнішні, які нам нічого не дають. Адже Міжнародний валютний фонд, він не є благодійна організація, це є заробітчани. Вони нам дають гроші, нам виставляють умови, і від нас мають відсотки. І не малі відсотки, а які прийдеться сплачувати нашим дітям, і, можливо, не дай Бог, ще і внукам. Тому потрібно звернутися все-таки на свій внутрішній ринок, використати в першу чергу свого внутрішнього інвестора. Окрім того, боротьба з корупцією, її ніхто з повістки дня не забирав. А ви ж подивіться, митниця, на які втрачаються, не тільки за моїми підрахунками, 80 мільярдів гривень кожного року. Кожного божого року. Так якщо ми перекриємо хоча б половину цих зловживань. Це буде більше, ніж допомога Міжнародного валютного фонду. Але нам тоді що? Нам тоді не потрібно буде збільшувати чи не збільшувати пенсійний вік. Нам тоді не потрібно буде скасовувати різні соціальні програми. Ми будемо більше орієнтовані на все-таки на свої внутрішні проблеми і менше перестанемо слухати, що ззовні. Бо я не бачу, чесно кажучи, не пам'ятаю в історії такого прикладу, де прийшов Міжнародний валютний фонд, дав чарівну паличку і
за їхньою допомогою оживилася економіка. Я цього не пам'ятаю. Пане Андрію, оживлення економіки багато в чому залежить якраз таки від податкової реформи. Що не так з нею? Чи правда, що в комітеті немає єдиної думки по тому проєкту, який підготовлений урядом? Я би не сказав, що немає єдиної думки. Є дискусія між урядом і парламентом. Парламент, оскільки парламент обраний все-таки народом України, більше відстоює соціальну сферу, тобто соціальні програми, зменшення податків. Уряд десь тяжіє на сьогоднішній день більш до жорсткіших підходів. І, власне, в порозумінні, в цьому балансі інтересів і буде полягати правда. Насправді, Міністерство фінансів, на жаль, в черговий раз, як і в минулому уряду, не дослуховувалося до думки комітету. Але у нас є створена робоча група з представників комітету, з представників парламенту, які чітко займаються оподаткуванням і податковою реформою. Зараз напрацьовуємо. Коли вже буде матеріал допрацьований, тоді буде він винесений на розгляд комітету. І тоді будемо виносити в парламент, якщо, звісно, комітет буде згідний з тими пропозиціями, які надає уряд. Пане Андрію, також хотілося запитати вас про ті акції протесту, які ми спостерігаємо останніми днями. На вашу думку, чого тут більше, політики чи все ж таки невдоволення окремих категорій громадян? Ці акції, які відбулись під парламентом, я думаю, в мене склалося двояке враження. Перше, є невдоволення серед верств населення. І це правда. І не потрібно на всіх людей вішати ярлики зрадники, черука Москви і так далі. Це не личить. І це не веде до консолідації суспільства. Були люди, які були чітко проплачені. І ви знаєте, я от сьогодні подивився на ефективність декого з парламентарів, які стояли за цими акціями, це з опозиційного блоку чи з бувшого опозиційного блоку, бо вони, здається, повиходили звідти, так ефективність там нульова. А ходити по телебаченням, розказувати, що вони хочуть мінятися. Ви маєте на увазі ефективність роботи в парламенті? Так, а ходити по телебаченням, розказувати, як це все має бути і чого вони досягли і так далі, це не є правильно. На сьогоднішній день я вбачаю все-таки проблему в політиках. Навіть не так в всіх політиках, як в окремих політиках, які роблять дуже різкі висловлювання, які парламентську трибуну використовують для політиканства, для звинувачення один в одного. Я завжди казав, чи в парламенті, чи на всіх ефірах, нам зараз, на сьогоднішній день, не вистачає єдності. Ми показуємо приклад. Ну, якщо ми один одного з трибуну обзиваємо вівцями, баранами, козлами, запроданцями, руками Москви, там, кукушками, ще там ким. Ну, послухайте, ну, то про що люди будуть? Ну, як люди будуть реагувати на те чи інше парламент, на те чи інше рішення парламенту? Скажуть, то вони там всі однакові. Тому парламентарям все-таки потрібно розуміти і давати собі відповідальність за те, що вони говорять з трибуни вищого законодавчого органу. По-друге, парламент все-таки повинен зрозуміти, що це є вищий законодавчий орган держави. І наша справа в першу чергу – творити закони, плідно працювати в парламенті і працювати на благо народу України, а не розкидатися популістичними заявами. От якщо брати суто законотворчий процес, наскільки ви задоволені тими результатами, які демонструє парламент, тематичні дні, ефективність роботи? Те, що у нас зараз розпочалися тематичні дні, це мене тішить. Тому що ви не перескакуєте з одного закону на другий. Це дає вам можливість сконцентруватись на певному виді діяльності, на тому чи на іншому законодавчій ініціативі. Тому що не може парламентар розбиратися в економіці, в зовнішній, внутрішній політиці, в медицині і так далі. Для того вони поділені, власне, галузево. Але є певні речі, які мені не подобаються. Це, зокрема, можливо, дійсно, це права опозиція, що їхні законопроекти не включаються. Тобто потрібно менше політики
у прийнятті закону. Адже це правда, що в опозиції є досить, ну, зокрема, там в опозиційного блоку є економічні закони, за які можна голосувати. Це правда. Це правда, що в різних політичних сил, там, чи в Свободи, чи в Тимошенко, чи, там, чи в Ляшка, чи в Самопомочі, є також ініціативи, які потрібно підтримувати, їх там частково підтримують, частково не підтримують, менше політиканства і більше фахової роботи. І тут я можу, наприклад, поставити дійсно от наш комітет податкової та митної політики, де все-таки вже на сьогоднішній день нема політиканства. Спочатку так, спочатку було. Це було там, що бувша злочинна влада, опозиція, одні ображали. Та, звичайно, це пройшли ми це, притерлися один до одного, і зараз займаємося законотворчістю. Чи задоволений я, чи не задоволений, 50 на 50. Зокрема, я не задоволений в тому, що от буквально беремо останній тиждень, четвер, ледве-ледве набираються голоси. Якщо би не підголосовував час від часу опозиційний блок, голосів би не було в залі. Це також правда. Пане Андрію, маємо, на жаль, завершувати. Головне, що не стоїмо на місці, все одно рухаємося. І 50 на 50 – це теж дуже висока оцінка. Андрій Антонищак, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.